Шість 25 поверхівок на майже 3,5 тисячі квартир площею близько 230 тисяч квадратних метрів. Це новий мікрорайон Позняки 4А, який ще називають маленьким Нью-Йорком. Одні інвестори вже обживаються в квартирах, хтось тільки заходився робити ремонт, відкрились магазини і ресторанчики, ну а невелика частина квартир, і це важливо для тих, хто обирає житло, ще чекають на своїх майбутніх мешканців. Дивлячись на творіння українських зодчих, складно уявити, що колись на місці цього комплексу був смітник. Все змінилося близько 2,5 років тому, коли за зведення нового мікрорайону взявся столичний забудовник «Київміськбуд». За результатами тендеру генпідрядною організацією стала компанія «Ягуар». Як же відбувалося будівництво, згадує керівник організації Василь Рахмайлов. От скільки людей в різні періоди працювало на цьому будмайданчику? Ну, мені навіть важко сказати, скільки людей. Тобто працювали по необхідності, так як ми ставили плани, так і працювали. Ну, працювала досить велика кількість людей. Тут у нас навіть облаштовували їдальні, щоб людям було де пообідати. Ми поставлені задачі перед собою виконували, ну, і планували, як би ті сроки, які були теж поставлені замовником, виконати будівництво цих будинків. Скільки тривало будівництво і чи ви вклалися в строки? Ну, в строки ми вклались, тривало будівництво 2,5 роки, по-моєму. Да, 2,5, ну, в строки ті, які були задекларовані, ми вклалися. Для такого комплексу це великий термін, звичайний термін, як ви його оцінюєте? Ну, якби була якась така вже нагальна необхідність, то можна було б швидше побудувати. Ну, в принципі, це досить такий стислий строк, тому що тут побудовано загальна площа квартир 230 тисяч метрів, це все-таки немало. Плюс ще нежитлові приміщення, тобто це якісь там майбутні офіси, там бутіки, ресторан, там я знаю, що є. Для будівельників комплекс був цікавий насамперед своєю масштабністю. Працювали, ну, як завжди на будівництві. Інтересно, багато було задіяно підрядників, тобто спілкуватись прийшлося з великою кількістю будівельників, суміжників. Проект передбачав підведення великої кількості мереж. А ще будівельники відновили вулицю Олени Пчілки, що проходить повз комплексу. Теплову мережу, каналізацію, водопровод, дощову каналізацію. Вулицю Пчілки ми повністю побудували і зараз передаємо місту. І, ну, так як воно повинно бути, щоб місто прийняло її на баланс, щоб могло її навіть прибрати сніг, посипати там, ну, інгредієнтами, щоб розтаяв цей сніг, щоб експлуатувати. Тобто для потенційних інвесторів, які ще визначаються і з тим, де ж саме придбати житло, зазначимо. Помешкання на Позняках 4А можна придбати в рамках акції «Розпродаж літньої колекції». Ми назвали цю акцію так трошки з гумором по аналогії з деякими магазинами одягу, але це квартири в будинках, які вже практично всі введені в експлуатацію. Тому це об'єкт, який вже сьогодні можна зайти, подивитися, кажуть, може і руками потрогати, подивитися там від вікна і все інше, і тому і прийняти рішення. Це квартири в будинках, які вже практично всі введені в експлуатацію. Мова йде про те, що на більшість квартир, які є сьогодні в продажу, у нас встановлені додаткові знижки в розмірі від 5 до 10%. І таким чином загальна знижка на квартири, вона доходить до 20%. По окремим будинкам, по деяким є 15-17%. Тобто це ціна, яка на сьогоднішній день вона дуже приємна для покупців, і ми відразу відчуваємо, ну, практично з першого дня. Будівельники тим часом передають інвесторам придбане житло, видають ключі і допомагають заселитися. Мені хотілося б, щоб інвестори, які придбали тут житло, були задоволені нашою роботою. Ми з своєї сторони, як могли, так постарались зробити, щоб вони були задоволені. І при нагоді завжди будемо готові їх підтримати. Ну а «Ера будівництва» завжди готова розповісти вам, де і в які об'єкти можна інвестувати в столиці. Визначайтеся разом з нами і нехай вас радує ваше нове житло.